Супрацель. Захочешь чи ні? Ух ти, мен. Що страхи? Ні, що страхи? О, ні, пошли. Тихо. Пошли. А, не захотілося. Що за... Мустан, супер Мустан, то я не знаю. А, Мустан туди, ми на кріні. Шіш! Йоу! А це Corvette. Шиш! Corvette! Я фігею! Супра, це быстро видно! Мен! Йоу! Зали Corvette дав! Я фігею! Мен, але це Супра! Просто дивіться! Мен! Я фігею! Я просто фігею! Супра, це класно. Я нічого не скажу. Це так... Такий голос неї класний.